Слава Богу, браті, сестри. Незначну хвалу. Я не знаю, браті, сестри, чи правильні ці слова. Чи наша хвала є значною для Господа, приємною сьогодні в цей ранковий час? Чи вона незначна? Це слова пісні, яку склав поет, можливо, якийсь. Це не слова Євангелії. Нехай би наша хвала для Господа в цей ранок була значною. Наше поклоніння було щирим перед Господом в дусі і в правді. Читаю 19 розділ Євангелія від Луки про ту подію, яка відбулася 2000 років назад. Це історія. Це не просто легенда, як сьогодні вчать в школі або десь інші. Це історія, яка відбулася з Ісусом Христом, коли Він був на землі. І чому ми її згадуємо? Тому що вона є важливою для кожного з нас. І ми маємо з цієї історії взяти урок для себе, кожний для себе. Це не просто свято, відсвяткували, забули і пішли. Ні. 19 розділ Євангелія від Луки. Прочитаю повністю. З 29-го вірша. Коли ж він наблизився до Віфагії і Віфанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і як увійдете в нього, знайдете молодого осла прив'язаного, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу». Послані пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язали молодого осла, господарі його запитали їх: «Навіщо ви відв'язуєте осла?» Вони ж відповіли: «Він потрібен Господу». І вони привели його до Ісуса, і, накинувши одежу свою на осла, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, люди стелили одежу свою по дорозі. А коли він наблизився до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: «Благословенний цар, грядущий в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишніх». А деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Він же казав йому відповідь: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Коли він наблизився до Єрусалиму, то, дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи: «О, якби ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють тебе з землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать в тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». І, увійшовши в храм, і почав виганяти тих, що в ньому продавали, говорячи їм: «Написано: дім мій, дім молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників». І він навчав у храмі. Оце та подія, про яку сьогодні згадує християнський світ, християни нашої країни. Оце та подія. Там згадується про ці одежі, які стелили. Матвій описує трошки більше. Він каже: ламали віття і клали під ноги тій тварині, яка везла Ісуса Христа. Це було колись. Сьогодні люди бажають це відтворити в своїх якихось там театральних постановах, в іншому. Є люди, які навіть хочуть зробити себе Ісусом. Коли ми слухаємо проповіді цього єврейського проповідника, месіанського, він розказує, як це є. І на сьогоднішнього дня знаходяться люди, які ризикують взяти на себе цю місію, відтворити ці події, називаючи себе месією. Але все це, про які Христос сказав, все це обманщики. Але Христос прийшов, як написано про нього, брат прочитав перед початком нашого богослужіння, де пророк Ісаїя говорить про це, про цю подію. Він прийшов, він виконав все те, що написано про нього, аж до Голгофи. Йому кричали ці люди: «Осанна, сину Давидову». Осанна — слово означає спасіння. Спасіння для нас з вами, людей. І проходить 2000 років,
І в кожному поколінні є ті люди, які, повіривши в Слово Господнє, спасаються через жертву Ісуса Христа. І ця подія, вона немаловажна для нас, і ми можемо з неї взяти урок для себе, для свого життя. І коли наблизився до Єрусалиму, то, дивлячись на нього, заплакав над ним. Дивлячись сьогодні на нашу країну, на нас з вами, можливо, ми, знаєте, дивлячись на людей, які сьогодні йдуть з цими гілячками, там перед моїми вікнами є три храми, церква Ковчег, два храми православних, я це бачу, кожних свята, вони переповнені людьми, і вони це роблять обрядово, дуже щиро. І сьогодні навіть, я дивився, обрядово щиро роблять. Але все радує це Ісуса Христа сьогодні. Ну, ми кажемо, це вони, а ми... Ми так, знаєте, голосно про себе кажемо з великої букви, але ж це ми, християни, Церква Господня. А чи ми обрядово не робимо цього сьогодні? Це питання для кожного з нас сьогодні звучить. Для мене в першу чергу. Я сьогодні вранці встав, дивлячись на тих людей, я задав собі питання: Господі, а чи не обрядово я піду сьогодні в дім молитви згадати цю подію, яку ти зробив, будучи на землі, по Слову Божому? Це питання відкрите для кожного з нас. Даймо відповідь собі в серці своєму. Чи не обрядово я це роблю? Можливо, я не несу нічого в своїх руках. Я не роблю якихось рухів руками своїми чи поклонінь тілом своїм. О, коли б ти хоч в цей день твій зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрито від очей твоїх. Це питання стоїть перед нами, браття, сестри, Церква Господня. Чи зрозуміли ми день відвідин Господніх? Слухаючи сьогодні там в братерській кімнаті, спілкуючись з християнами церкви нашої, і бачу, що багато хто не зрозумів відвідин Божих. Не зрозумів. Обрядово прийшли, обрядово зробили, обрядово все виконали, а серце... А що в серці нашому? Ісус Христос війшов в Єрусалим, і сказано тут, а коли Він подивився на цей Єрусалим, то Він заплакав. Заплакав над ним. То, дивлячись над нього, заплакав над ним. Над ким заплакав? Над Єрусалимом, який належав народу Його. Народ Божий, євреї належали для Бога. І Господь над ними плаче. Церква Господня, чи не плаче сьогодні Господь над нами? Дивлячись на нас, таких прекрасних і гарних, які приходимо в дім молитви, виконуємо все, що потрібно. А чи серце наше повністю належить Господу? Коли ми читаємо книгу «Відкриття», 3 розділ, прекрасно знаємо це місце, 20 вірш. «Ось стою при дверях і стукаю, що хто почує голос мій, відчинить двері. Я до нього війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Пісні піснях, там описується ця подія, каже, стоїть і стукає двері своєї улюбленої, відчини. До кого це говориться сьогодні слова? До світу того, який не знає Бога. Церква Господня, ці слова звучать для нас. Тому що багато хто, можливо, не багато, але є ті, які закрили своє серце, витіснивши Ісуса Христа своєю поведінкою, своїм внутрішнім станом. Зовні, да, прекрасно все, але внутрі, що нас? Двері зачинені, серце переповнене гнівом, неправдою, обманом, іншим злом, яке витіснило Ісуса Христа за двері. Єрусалим не пізнав цього, не побачив. Єрусалим витіснив свого Месію, не схотіли прийняти. Христос плаче. Стукає в двері і плаче, хто почує і відчинить. Війду, буду вечеряти з тобою. Люди сьогодні страждують, сьогодні плачуть, сьогодні негодують на церкву, на братів, на служителів, на сусідів своїх, на все, на державу, на керівників держави. Все не так, все не добре. Чому? А заглянь в своє серце. Там є Ісус Христос, каже Слово Господнє, маючи їжу і одежу, будьте задоволені. Скажіть, хто сьогодні голий і голодний з нас тут присутніх? І чи всі ми дякуємо Господу за це, вставши вранці, я маю кусок хліба і стакан води? Можливо, в холодильнику немає колбаси, масла, сиру і іншого. Але в мене є вода і є хліб.
Чи дякую я за це, чи в мене ропот? А Ісус стоїть зовні. І Він сьогодні не вривається в серце людини. Можливо, нам би хотілося, ви знаєте, часто слухаючи, коли перед причастям брати і сестри встають і кажуть, помоліться, нехай Бог мене освятить, приготує мене. Але чомусь каже далі Христос в цьому розділі, далі читаю, де сказано про ці, де Христос каже, стою при дверях, а 21-й вірш каже, переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Переможець. Який я переможець, коли я лягаю спати, Господи, освяти мене, приготуй, очисти моє серце, війди в моє серце, очистивши його, і ліг спати, і вранці встав, і відчув, що Христос війшов. А де моє переможне життя тоді? А що я переміг в своєму житті? Оті всі недобрі діла, я їх переміг, чи я чекаю, Господи, очисть, а сам нічого для цього не роблю. А в серці моєму залишається гнів, обман і скільки багато різного іншого. Христос плакав над Єрусалимом. О, якби ти хоч цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого. Та нині це закрито від очей твоїх. Чому закрито? Браті і сестри, це питання перед нами стоїть сьогодні. Задумаємося добре над своїм життям, над своєю поведінкою, над своїм внутрішнім станом, який час від часу виявляється в наших поступках, в словах наших. Можливо, ми цього не помічаємо, помічають інші, а ми потім ображаємося і кажемо, мене судять, мене пересуджують. Це теж недобре. Це недобре. Судити, пересуджувати людей, ми не маємо цього права, але ми маємо право жити переможним життям, відкрити двері для Ісуса Христа, очистивши себе від всього того бруду. І Він війде, і сказано, війду і буду вечеряти з Ним, і Він зі мною. Це є переможець. Будемо жити таким переможним життям, браті і сестри. І далі сказано, і Він навчав у храмі. Ісус Христос навчає нас сьогодні. Він нас сьогодні не силою заставляє це робити, Він просто навчає. Приймімо цю науку Ісуса Христа, ми будемо благословенні. Ми будемо благословенні Господом тут, на цій землі. А тим більше в Царстві Його Небесному, на престолі слави, на якому Він сидить. І ми будемо сидіти переможці. Хай благословить нас Господь. Схиляємо коліна, молимося.